Слава нації, шановне панство, я дуже рада, що ви з нами. Отже, поговоримо сьогодні про те, яким ідеологічним шляхом іде наша держава. Бо надто складно нам визволити наші території, ми це бачимо. Надто високу ціну ми платимо за визволення окупованих теренів, але ще складніше визволити окупований мозок українця. Виявляється, що є ціла низка держав у цьому світі, яка категорично проти того, щоб українець визволявся на рівні свого мислення. І ось про представника однієї із таких держав ми сьогодні з вами поговоримо. Ви його добре знаєте, тому що у представника цієї держави таке загострення щодо українських історичних цінностей відбувається періодично. Зазвичай такі напади у нього бувають 1 січня, коли ми з вами організовували до війни ходу на честь народження Степана Андрійовича Бандери. Хочу наголосити на тому, шановне панство, що насправді ідеологічне підґрунтя нашої війни розпочалося ще в жовтні, коли діти у місті Львові заспівали ось цю знамениту пісню, яка стала прапором нашого національно-визвольного змагання із московитами. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Що не так? Хіба ми не воюємо за Україну? Хіба не під прапором ідей Степана Бандери це відбувається? Чого хотів цей чоловік? Цей чоловік хотів самостійної української держави, соборної української держави, в якій панували би які цінності? Національні. Що поганого в тому? Які цінності панують у польській державі? Національні. Які цінності панують у її величності? Чеській державі, яка нам так багато зараз допомагає? Національні. А які цінності панують у Франції? Які цінності захищають сьогодні французи, воюючи з власним президентом? Національні цінності. Так от виявляється, що посол однієї держави посягає своїми бесідами і своїм хибним світоглядом на наші з вами національні цінності, які так блискуче сформулював не Степан Бандера, а ще задовго до нього інший видатний чоловік. 150 років того року цьому видатному чоловікові – Миколі Міхновському. Микола Міхновський сказав, що Україна для українців. А що ж поганого в тому? Тому що Польща для поляків, Чехія для чехів, Франція для французів. А тепер до суті речі. І до дуже швидкого аналізу побіжного. До цієї заяви, яку ми нещодавно почули. Отже, один із послів, а саме посол Ізраїлю, каже: ми підтримуємо Україну, але героїзація Шухевича та Бандери впливає на наші відносини. Прекрасно. Ми бентежно зворушені. Ми будемо ридати зараз від того, що, мовляв, Степан Бандера і Роман Шухевич не вгодили у чомусь Ізраїлю. Отже, 1 травня він дав інтерв'ю якомусь часопису, не пам'ятаю якому, це не важить. Позиція Ізраїлю, заявляє одіозний посол на прізвище Бродський, позиція Ізраїлю залишається принципово незмінною щодо питання героїзації Україною її історичних національних діячів, таких як Роман Шухевич і Степан Бандера. Чуєте? Бродському кісткою в горлі стали наші визначні герої. Саме такою кісткою в горлі стоять наші визначні герої і Путіну. То виходить, що посол держави Ізраїлю абсолютно зараз, у час дикої війни, геноцидної війни Москви з Україною, солідаризується з Москвою. Дякуємо, товаришу Бродський. Він додав, що уряд Ізраїлю ніколи не погодиться з героїзацією тих, що мав причетність до геноциду євреїв. Бродський, документи на стіл. Бродський, покажіть, будь ласка, що українці причетні до геноциду євреїв. Натомість, Бродський, я запитую, чи ви знаєте, що Андрій Шептицький і Роман Шухевич переховував ваших одноплемінників від німецьких нацистів? Чи ви знаєте, Бродський, що Шептицький рятував життя вашим співвітчизникам? Чи ви знаєте, Бродський, що ваші одноплемінники всупереч тому, що Шухевич і Шептицький рятували їх від нацистів,
насправді були співтворцями Голодомору в Україні. Нагадати вам їхні прізвища? Наш суд окружний чітко назвав дев'ятку найбільших злочинців організаторів Голодомору в Україні. Голодомору як геноциду українців. Серед них ваші два одноплемінники. Нагадати їхні прізвища? Будь ласка. Хатаєвич і Каганович. Каганович той, що Лазар Каганович. Чи ви це знаєте, пане Бродський? Пане Бродський, а ви знаєте, хто убив Петлюру? Симона Петлюру, який не був націоналістом за своїми переконаннями, як був Шухевич і Степан Бандера. На жаль, Симон Петлюра був соціал-демократом. І Симон Петлюра дуже уважно ставився до усіх національних меншостей. І Симон Петлюра очолював ту державу, яка визначила навіть квотне представництво ваших одноплемінників у нашому українському урядові. І один з них називався Ісаак. Чи не ваш це одноплемінник був в українському уряді часів Української Народної Республіки? А натомість ваш одноплемінник на прізвище Шварцбарт убив нашого Симона Петлюри в Парижі 26-го чи 25-го, вибачте, забула, 26 травня, здається, 1926 року. Ми маємо дякувати вам за це. А пане Бродський, а знаєте ви, що, скажімо, Олена Курило, насправді ваша одноплемінниця, є авторкою найкращого підручника з української мови, підручника, який вийшов у 10-х роках 20-го століття. І з того підручника з української мови, який написала ваша співвітчизниця, вчилася свого часу уся вільна і велика Україна. Чи не краще би вам, товаришу Бродський, наслідувати гідних одноплемінників вашого краю, а не тих, які паскудять своє ім'я, стаючи на бік злочинців, як, до прикладу, Каганович, Хатаєвич чи Шварцбарт? Товаришу Бродський, а ще ви знаєте про те, що війну з українським правописом на противагу до Олени Курило, це прізвище її чоловіка, бо одружилася вона з українцем, кажуть, що її справжнє прізвище Лівшиць. Чи ви знаєте про те, що ваш одноплемінник також на прізвище Каганович, правда, вже не Лазар, а Наум Ааронович, організував знищення українського правопису? І українці досі ще не навчилися належним чином повернути собі свою фонетику через те, що ваш одноплемінник писав доноси на українців і писав статті, шукаючи у наукових працях з української філології фашизму. І це ви шукаєте тепер фашизм у Бандері, коли дехто із ваших одноплемінників так гарно цьому фашизмові служив, в першу чергу Кагановичі. І Лазар, і Наум Ааронович. Що ж би то ще вам згадати, пане, чи краще, товаришу Бродський? Ну, думаю, що, напевно, ви би мали з'ясувати для себе, скільки ваших одноплемінників, товаришу Бродський, воювали у лавах Української повстанської армії, яку очолював Роман Шухевич. І ми їм за це дуже дякуємо. Тому що саме Роман Шухевич був автором ідеї створення протибільшовицького блоку народів. І ви, ваші одноплемінники, відгукнулися на цю ідею. І разом з українцями стали в боротьбі проти, товаришу Бродський, нацистського режиму і проти рашистського режиму. А рашистський режим, це як нещодавно проголосувала наша Верховна Рада, це той режим, який споконвіку був у Москві. Тільки, на превеликий жаль, наша Верховна Рада українська усе робить з величезним запізненням, щонайменше на років 50 або 70. Отже, чи, шановне панство, ви думаєте, ці міркування Бродського мають характер якийсь винятковий? Чи про те так само не думають інші представники цієї держави? Ну, ви тоді помиляєтеся. Я все-таки зацитую ще щось від Бродського, щоб ви зрозуміли глибину падіння цього посла і разом з тим глибину падіння української влади, яка ніяк
поки що, а пишемо ми цю студію 4 травня, не зреагувала на випади Бродського. Зацитую їх. Тому, коли Ізраїль критикує рішення української влади називати вулиці, проспекти іменами Бандери, Шухевича, Кубійовича, чуєте, Бродський буде вказувати нам, як мають називатися вулиці, по яких українці ходять своїми ногами. Ізраїль виходить із єврейського розуміння цих особистостей. Так от і виходьте з власного розуміння на власній святій землі. І ми вам там бажаємо успіху, і бажаємо вам тиші, і не бажаємо вам ракет. Для нас важливо, що ці люди підтримували нацизм. Бродський, купіть собі словник політологічних термінів і з'ясуйте для себе раз і назавше, що нацизм породили німці. Нацизм – це біологічна зверхність однієї нації над іншою. А українці, Бродський, створили націоналізм. І не Степан Бандера був засновником ідеології націоналізму. Засновником ідеології націоналізму був Бродський, батько українського націоналізму, який називається Микола Міхновський. А потім ідеї Миколи Міхновського продовжив його величність Дмитро Донцов. І саме з праці Дмитра Донцова почалася тріумфальна хода націоналізму всією Україною. Бродський і не з Західної України ширився націоналізм по всій Україні, а з Харкова. З того героїчного Харкова, який сьогодні витримує безпрецедентне бомбування з неба цієї держави, з якою ви тепер солідаризуєтеся, виступаючи проти Бандери і Шухевича. А Бандера і Шухевич просто підхопили ідеї харківських націоналістів. І не тільки харківських, а черкаських, київських, чернігівських. Що далі каже нам товариш Бродський? Для нас важливо, що ці люди хотіли бачити Україну без євреїв. Прошу пана, а ви дуже хочете бачити українців в Ізраїлі? Які вони там права мають? Українці мають право визначати, якою має бути їхня держава. Нагадаю вам, що націоналізм в своїй основі ніколи не мав тоталітарної ідеології. Що в основі націоналістичної ідеології, Бродський, завжди лежало народовладдя. Якщо ви не розумієте, Бродський, що таке народовладдя, то перекладаю вам грецькою мовою – демократія. Націоналізм демократичний у своїй основі. І нам самим вирішувати, кого ми хочемо бачити в нашій державі, а кого ми не хочемо бачити. Ми хочемо бачити тих, які поважають і шанують наші цінності. Ми хочемо бачити тих, які не вказують нам, як ми маємо називати наші вулиці і яких героїв ми маємо шанувати. Тому що наша країна – наші герої, а ваша країна – ваші герої. І ми шануємо ваших героїв, тому що ви їх шануєте. Тому що ми нація дуже високої культури. І бажаємо вам брати з нас приклад. І з нашої точки зору неправильно називати вулиці іменами таких діячів. Дякую, товаришу Бродський. Ми дуже інтенсивно будемо називати наші вулиці саме іменами таких діячів. Товаришу Бродський, ви неабияк нас, знову ж таки, простимулювали на максимальну, вживу цей латинізм, глорифікацію і Степана Бандери, і Романа Шухевича, і, звісно, що одного із найпотужніших наших науковців – Володимира Кубійовича. Того Володимира Кубійовича, якого аж ніяк не можна звинуватити у нацизмі, тому що народився він у змішаній польсько-українській родині. Але поза як жив в Україні, то служив українській землі. Тобто, якщо ваші одноплемінники хочуть жити в Україні, ми їх радо приймаємо. І якщо вони поділяють наші цінності, якщо вони знають нашу мову, знають нашу культуру і знають нашу конституцію, і не виставляють нам претензії, кого ми маємо у нашій державі шанувати. Бродський. Степан Бандера заплатив за високу ідею української самостійності пожиттєвим терміном від поляків, 5-річним терміном від німців в Заксенгаузені чи 4-річним від 41-го до 45-го. І врешті за свої високі ідеї заплатив життям від московитів. Тобто Степан Бандера воював з усіма тими режимами, які хотіли знищити, Бродський, нашу українську самостійність. Я бажаю вашій державі сили,
вистоювати у вічній війні із вашими сусідами. А ви, виявляється, нашій державі цього не бажаєте. І ви вважаєте, що ми не маємо шанувати Бандеру, який воював з фашистами, який воював з польськими окупантами і який воював із московськими, чи то сталіністами, чи то, як тепер слушно їх називати, рашистами. Рекомендую товаришеві Бродському читати цю геніальну працю про Степана Бандеру. Тут документи, пане Бродський. Це не художній твір, це документи Яневського чи Яновського, як там прізвище цього дегенерата, читати не треба, тому що це друг Бузини, покійника Бузини. А ось Миколу Посібнича про Степана Бандеру треба читати обов'язково. Він вам допоможе у сприйнятті цієї визначної постаті. Успіху вам! А можливо, вам це надіслати? Я допоможу. Я дізнаюся вашу адресу і надішлю цю книжку у ваше прекрасне посольство задля великої дружби між нашими народами. Правда? А яка буде наша вишенька на торті? А наша вишенька на торті дуже солодка, тому що зареєстрована петиція на президентській сторінці чи то ПАК сайті про те, аби створено нагороду, що називається Орден Степана Бандери. Я сподіваюся, шановне панство, що ви масово будете підписувати цю петицію завдяки товаришеві Бродському, тому що ми маємо шанувати своїх героїв, а Бродський буде шанувати своїх героїв. Знаю, що ця петиція буквально за один день набрала вже 1000 голосів. Отже, закликаю максимально підписати петицію про створення Ордена Степана Бандери. І ще одне. Коли у 19-му році одноплемінники Бродського звернулися до Верховної Ради проти того, щоби відповідно до постанови Верховної Ради від 3 грудня 2019 року вшановувати наших героїв. А що це за герої? Називаю: Володимир Кубійович, видатний наш географ. Далі, Максима Залізняка одноплемінники Бродського назвали, цитую, «Максим Железний, чуєте? Їм чимось завадив наш очільник Гайдамацького повстання у 18 столітті Максим Залізняк». Вони назвали його Максим Железний. Фантастичні знавці української історії. Далі, полковник Української повстанської армії Василь Левкович, геніальний український письменник Улас Самчук, полковник Української повстанської армії Василь Сидар, Кирил Осьмак. Чомусь у їхньому документі ім'я Кирила Осьмака, очільника УГВР, втратило О. Олександр Вишинський, Василь Галаса, Ярослав Старух і, звісно, що Андрій Мельник. Панове, коли я прочитала це звернення одноплемінників Бродського, знаєте, що я вирішила зробити? Я вирішила про всіх тих видатних людей зробити програму «Ген українців» і активно і масово поширювати правду про наших великих героїв. Отже, максимально глорифікуємо і прославляємо тих, які несли нашій з вами державі визволення. І завершую ще раз. Не забудьте підписати петицію про створення ордена Степана Бандери. А товаришу Бродському бажаю щиро і сердечно перейматися героями власної держави і не пхати свого носа до чужого проса. Слава нації! Смерть ворогам!